Добрий день. Доброго дня. Як вас зовут? Мене звати Володимир, прізвище Панченко. Скільки вам лет? 57. А хто ви по професії? По професії я інспектор з паркування в Київській міській державній адміністрації. А чому вас здесь все психом називають? Ви психований? Я не психований насправді, я дуже спокійний. Військова моя спеціальність, офіцер-психолог. Тому для скорочення назвали псих. Володя, а нужна така спеціальність здесь? Пригождається вона ребятам? Звичайно, так. Звичайно, потрібно з хлопцями спілкуватися. Не всі наші воїни мають якийсь виключний бойовий досвід. Тому приходиться спілкуватися, пояснювати, що ми зараз маємо, з ким ми маємо справу і як з цим боротися. Угу. Скажіть, будь ласка, як вам тут не холодно? Ні, звичайно. Буржуйка допомагає? Звичайно. Гріє буржуйка, гріє наша рідна земля. Гріє чистий ліс, ваша буржуйка. Володя, що ви хочете сказати українцям і київлянам, своїм рідним і близьким? Українцям і киянам я хочу сказати, що не переживайте. Все буде добре, ми з усім справимось. Ми дійсно велика нація. Ворог в Київ не зайде, а якщо спробує, то біля Києва він і поляже. Своїм рідним вітання, хай не турбуються, все добре. Війну виграємо? Звичайно. Ви впевнені? Впевнений на всі 100%. Ми її вже почали вигравати. Окупанти програють, бо вони окупанти, вони на чужій землі. Вони борються з правдою, а правда перемагає завжди. Правда на вашій стороні, да? Так. Володя, що ви хочете сказати окупантам, коротко і ясно? Коротко. Не буду говорити про корабль, перейду на русский. Ребята, їжджайте домой. Не слушайте ту ложь, которую вам вливают в уши, вам, вашим родным. Кроме смерти, вас здесь не ждет ничто и никто. Не будет ни цветов, ничего. Едьте домой, будете живы. То есть россиянам следует бояться тебя, психа, да? Ну, если разозлят, то, наверное, следует. Слава Украине! Героям слава!